Що відчувають батьки, коли їх дитина народжується із 6 пальцями? Шок, жах, сором, зрозумілі почуття. Адже лікарі пропонують радикальну операцію, а генетики тільки знизують плечима. Між тим, в Індії 6-палих дітей ототожнюють із богами та щедро обдаровують. Чаклуни та екстрасенси вважають, що енергія 6-палих людей – цілюща. Вони впевнені, що ці феномени – нащадки могутньої раси титанів, які мали на кожній долоні саме по 6 пальців. Чи може це бути правдою? Так, бо велетні дійсно жили на нашій планеті. Наші попередники на планеті Земля. Існували ще інші особи, схожі на людей. Частини гігантських скелетів знаходять майже на всіх континентах. Коли учені наталкиваються на це, їх закапують в снігу. Ми маємо шанс дізнатись. Ми знайшли шестерон, радіус якої до 60 метрів. Про що ж іде мова? Человечество – это как бы как огромный потребитель, который использовал знания предыдущих рас. Є вірогідність, що саме велетні були першими людьми на планеті. Казки про велетнів нам відомі з дитинства. Та навряд чи ви прагнули дізнатися, хто вигадав цих істот. Невже це був один якийсь геніальний автор? Але велетні з'являються у міфах одразу багатьох народів світу. Невже можна із доброго дива вигадати людину 20 метрів заввишки, яка здатна вийти на двобій із динозавром, упевнено тримаючи зброю 6 пальцями? Людська уява не настільки безмежна. Психологи впевнені, справжні витоки народної творчості – це прадавні образи, що живуть у нашій колективній підсвідомості, або навіть у генетичній пам'яті. Отже, казки про велетнів – не вигадки, а справжні приховані спогади. Гіганти жили на планеті набагато раніше за нас, а щоби ми у цьому не сумнівалися, 6-палі залишили свої сліди. Поверхня планети і навіть дно світового океану вкриті величезними спорудами. Частини гігантських скелетів знаходять майже на всіх континентах. Є вірогідність, що саме велетні були першими людьми на планеті. Тоді сучасні гори – це залишки прадавнього велетенського лісу, а каньйони – результат масового видобутку корисних копалин. Сучасну людину вражає такий масштаб. Та цивілізація титанів – це колишня реальність нашої Землі. Кроме людей существовала еще масса нашего рода. Существовали еще другие особи, похожие на людей, о которых мы крайне мало знаем. Были великаны, также многочисленные эпосы, легенды, да и археологические раскопки показывают, сохранили скелеты великанов. Это великанами можно назвать от 2,5 до 3,5 метров – это основная масса, и такая экзотика, как до 15 метров. У 1985 році світ сколихнула сенсація. На дні Тихого океану поблизу острову Окінава було знайдено загадкове місто. Дайвер Кіхачіро Аратакі заблукав у тамтешніх водах і натрапив на гігантські споруди, приховані на 30-метровій глибині. Йонагуні – затоплений мегалітичний комплекс. Там є стіни, сходи, колони і навіть ступінчасті піраміди. А в центрі його – 5-поверхова будівля заввишки понад 42 метри. Це вдвічі більше, ніж висота єгипетського сфінкса. Величезний підводний монумент у периметрі має понад 600 метрів. Невірогідні розміри та ідеально рівна поверхня конструкції наштовхують на думку, що це не випадкове кам'яне утворення, а справжнє місто гігантів. Згідно з показниками вуглецевого аналізу, воно було побудовано понад 10 тисяч років тому. І це справді шокуюча знахідка. Але говорять про неї неохоче. Чому? Згідно з офіційною наукою, 10 тисяч років тому на Землі завершувався льодовиковий період, і люди користувалися примітивними знаряддями праці з кременю. Хто ж тоді побудував Юнагуні? Відповідь прихована. Простіше запевнити людство, що грандіозні вулиці та стіни утворились мимовільно завдяки силам тектоніки та води.
Професор з Японії Масакі Кімури з цим категорично не згоден. Думка пана Кімури шокує, адже він вважає знахідку прадавнім континентом Му, що 10 тисяч років тому загинув від землетрусу. Ствердження доводить вуглецевий аналіз. Навіть майя знали про високорозвинену цивілізацію, яка мешкала на загадковому континенті Му. Згадки про це є в унікальному майянському літописі під назвою «Троанський кодекс». Його автори також називають землетрус причиною загибелі Му. Конкретно і детально описана раса лемурійців, вона описана Блаватською. Вона представлялась вначале как бы существами очень высокого роста, огромными существами, которые там 30-40-50 метров в высоту и более. И вначале эти существа, они были как бы бестелесными. То есть это огромное витальное тело, которое со временем как бы начало увеличивать свою плотность и постепенно превратилось в телесные существа, то есть существа, обладающие скелетом, обладающие телами. И уже воспоминания об этих существах мы можем почитать в том числе и в сказаниях древних греков, и даже как бы в летописях греческих историков. Індійські легенди розповідають про мешканців Лемурії як про расу велетнів. Перші з них мали зріст понад 18 метрів. Лемурійці вміло користувалися біоенергією навколишнього світу та завдяки цьому будували свої незбагненні споруди. Через страшну катастрофу їх могутня цивілізація покоїться зараз на дні океану. Та невеликі ділянки континенту зціліли. Це підтверджує неймовірне відкриття сучасних вулканологів та океанологів. Завдяки супутниковим технологіям вдалося побачити, що на дні Індійського океану під островами Маврікі, Реюньйон та Родригес знаходиться цілий материк. Деякі вчені вважають, що це залишки міфічної Лемурії. Мешканці Індії впевнені, між Шрі-Ланкою та континентом було побудовано гігантський Адамів міст, яким титани перетинали океанічні води. Залишки його існують і досі. Але нескладно здогадатись, що більшість науковців не визнає міст рукотворним. Лемурійці і атланти, вони мали таку колосальну силу, у них відкривались такі колосальні можливості, що вони почали це використовувати в деструктивній формі. Тобто вони почали воювати. Лемурійці і атланти, у них була війна. І вони використовували такі технології вібраційні, енергетичні. У них були більш енергетичні війни, ніж фізичні. І атланти, вони направляли цей поток мощної деструктивної енергії на лемурійців. І таким образом вони уничтожали не тільки лемурійців, але й також планету Земля, і вони нарушали магнитную решетку планеты Земля, и поэтому вышестоящие структуры, высшие цивилизации приняли решение по уничтожению этой цивилизации, поскольку они хотели сохранить главную душу Гаи, планеты Земля. Цивилизация, яка пережила справжню зоряну війну, існувала на території сучасної Турції. Такого висновку дійшли дослідники унікального району Кападокії. Рельєф та пейзажі місцевості вражають. Комусь ці гори нагадують гігантські гриби, іншим – замки казкових істот. Не менш за пейзаж вражають багатоповерхові підземні міста. З'єднані довгими тунелями, вони простягаються на десятки кілометрів. Наразі віднайдено 36 таких міст. Але навряд чи ця цифра остаточна. Вчені підрахували – будь-яке з цих окремих поселень здатне вмістити 300 тисяч осіб. І, схоже, ці міста слугували сховищем. Хто ж побудував все це? І від якого могутнього ворога люди мали ховатись під землею? Тим більше, що перетворити підземелля на гігантську могилу нескладно. Варто лише перекрити виходи з печер. Письменник та дослідник Ерік фон Денікен впевнений, люди потерпали не від земного, а від небесного ворога. За його версією, в Кападокії відбулася справжня битва богів. Схожим на марсіанський, ландшафт зробила потужна лазерна зброя. Неймовірну версію підтверджує наявність велетенських каменів вагою у декілька тонн, що слугували тверима. Навряд чи люди використовували підземні міста для повсякденного перебування. Постійно пересувати важкі кам'яні двері складно і не має жодного сенсу. Можна припустити, що населення ховалось під землею лише в термінових випадках.
наприклад, під загрозою страшної війни. Доки титани воювали, частка населення переховувалася під землею. З якими космічними істотами вели війну земні велетні, встановити неможливо. Але чому ми не знаходимо їх поховань? Великаны существовали реально, и не только потому, что они упоминались в мифологии. Посмотрите, сколько уже находится скелетов. Когда ученые наталкиваются на это, их закапывают снова. Потому что не было разрешено академической науке об этом широко еще пока говорить. Гигантські скелети існують. Але як їх знайти і відрізнити серед купи підробок? Ми маємо шанс дізнатись, стверджує дослідник Майкл Кремо у книзі «Заборонена археологія». Незважаючи на те, що більшість артефактів переховують, залишки гігантських тіл продовжують знаходити в Австралії, Мексиці і навіть на території сучасних Вірменії та Турції. Цілий скелет відшукати складно, але окремі частини знахідки розпорхують уяву. Наприкінці 50-х років минулого століття на південному сході Туреччини під час будівництва дороги було розкопано декілька поховань з кістками гігантського розміру. Їх подібність до людського скелету цілком наочна. У двох могилах знайшли стегнові кістки завдовжки 120 сантиметрів. Джо Тейлор, директор музею скам'янілостей в Техасі, реконструював цілі скелети і відкрив, що зріст кісток сягав 5 метрів, а довжина стопи – близько 50 сантиметрів. Вченого вмить оголосили диваком, а залишки кісток поховали в архівах. Так від людства надовго приховали докази нової теорії. Із скелетами людей Титанік стикнувся і німецький палеонтолог Ларсон Коль, який досліджував берег Елайза у Центральній Африці. Там у братській могилі лежали похованими 12 чоловіків з ростом від 350 до 375 сантиметрів. Підборіддя істот були скошеною формою, а верхні та нижні зуби мали по два ряди. Одразу виникла гіпотеза, що так звані скелети велетнів належать не людям, а колосальним людиноподібним приматам гігантопітекам. 6 мільйонів років тому вони мешкали на території сучасних Індії, Китаю та В'єтнаму. За оцінками фахівців, гігантопітек мав зріст до 3 метрів і важив понад 300 кілограмів, інколи навіть півтони. Їх можна віднести не тільки до людиноподібних майв, а й до передавніх людей. Але їх зріст десь 3-3,5 метри у цьому діапазоні. А далі тут вже є закони біології, медицини. Якщо фахівці з цих наук скажуть, що можливі, скажімо, людиноподібні істоти заввишки там 10 чи більше метрів, то це вже буде гіпотеза. Під час розкопок на півдні Африки археологи виявили величезний слід, схожий на людський, довжиною 120 сантиметрів. Експертиза довела, що вік відбитку становить не менше 200 мільйонів років. Коли знімок цього сліду було оприлюднено, дослідники вислухали безліч скептичних висловлювань. Відбиток зберігся тому, що його залишили не на гнилому піску, а на вулканічній магмі, що швидко остигала. І хоча катаклізми та деякі науковці намагаються винищити сліди гігантів, існування африканського артефакту приховати складно. 200 мільйонів років. Такий відрізок часу не відразу вкладається у свідомість, але він чудово пояснює занедбаність уцілілих гігантських споруд та зникнення більшості велетенських скелетів. Навіть якщо на планеті відбулася масштабна війна, це не доводить, що гіганти були цілком винищені. Хтось мав уціліти, принаймні у підземних печерах Тібету, Мальти або Кападокії. Так яка ж причина могла бути більш руйнівною, ніж війна? Міфологи та вчені дійшли спільного висновку. Велетня знищила сама наша планета. Дослідників недарма вражає так звана мапа Пірі Рейса. Вона описує Землю, якою та була 20 тисяч років тому. На цій загадковій мапі точно відображено узбережжя Європи і Північної Африки. Легко впізнається східний край Південної Америки. Приголомшує інше – південний континент, який повністю співпадає з Антарктидою.
але материковою, вкритою льодом і в часи пірі, і зараз. Справжні контури антарктичного суходолу стали відомі тільки після супутникових знімків із космосу. Так звідки у 1513 році турецький адмірал Пірі отримав такі точні дані? Він стверджував, що мапа залишилась йому у спадок. Її прискіпливо копіювали декілька поколінь його пращурів. Це беззаперечний доказ того, що прадавні картографи бачили Антарктиду до її заледініння. Саме існування карти – абсолютно незручний факт для ортодоксальної науки. Але ігнорувати його неможливо. Суша на території нашої планети, на нашій планеті була єдина, от, яка зі временем розійшлась, земна кора. Разошлась и получилось 5 континентов. И сегодняшние утверждения ученых говорят о том, что эти континенты постепенно, с каждым годом, сближаются назад. В перспективе опять будет единый континент. Прадавні історики також цікавилися Гіпербореєю – країною, де півроку буває день, а півроку – ніч. Чи не нагадує це далеку північ? Давньоримський вчений Пліній Старший свідчить. За горами по той бік Аквілону живе щасливий народ, що зветься гіперборейцями. Країна ця знаходиться вся на сонці, із живодайним кліматом та без шкідливого вітру. Будинками для гіперборейців слугують деякі ліси. Їм невідомі розбрат і хвороби, а смерть приходить тільки від пересичення життя. В античних джерелах можна знайти різні версії походження гіперборейців. За однією з них цей народ з'явився з крові прадавніх титанів. Священна книга зороастрійців Авеста також розповідає про казкові землі на півночі планети, де жили прекрасні вироби. Спори о том, где что находилось раньше, да, говорит о том, что, скорее всего, Гіперборея находилась на едином континенте. Згідно з сучасними дослідженнями, раніше північний континент був населений гігантськими тваринами та вкритий розкішною рослинністю. Але раптово в одну мить на планеті відбулася жахлива глобальна катастрофа. Через непридатні для життя умови зникла більшість тварин. І у першу чергу – динозаври. Гіперборейцям пощастило прожити більше. Але могутня цивілізація швидко занепала. Коли їх країна вкрилася снігом, гіганти емігрували на більш теплі континенти. Скандинавська міфологія розповідає про велетнів йотунів, які прийшли з холодних земель. Йотуни були мудрими, але злостивими. Згодом вони деградували. Їх почали ототожнювати з тролями, нерозумними та огрядними. Північні міфи свідчать про головне – гіганти та люди зустрічалися. Поскольку та цивилизация, которая захватила планету, она была не заинтересована в том, чтобы люди поддерживали свои истинные знания, они переделывали очень много мифов, очень много источников исторических. И надо это очень сильно понимать, что в мифах правда сохранена, но финиш всегда другой. Виявляється, велетні побували і на американському континенті. Індіанці Паюті мають легенду про боротьбу їх племені з рудоволосими гігантами, яких чоловіки закрили у печері та підпалили. Але куди з тої печери поділися велетенські тіла? Знавці американської історії кажуть, що індіанці не маніжилися із великими кістками, знайденими в печерах чи землі. Останки бізонів, мамонтів і навіть велетнів ішли на біодобриво для врожаїв. Цілком можливо, що рудоволосих гігантів спіткала та ж доля. Зустрічі з гігантами змальовані у міфах більшості народів Європи. Велетнів зображують як недоумкуватих та прожерливих істот, що винищують усе живе на своєму шляху. Часто густо їжею для них ставали люди. Скоріш за все, саме тут криється походження усіх казок про величезних людожерів. Вот эти вот большие люди, гиганты, когда они разозлились, когда они съели всю еду у землян, они начали пожирать и брали по сотне людей, по сотне зверей в руки. Тож Ной мав причину не взяти велетнів до ковчегу. Вони з нього кепкували, бо вірили, що врятуються завдяки своїм розмірам.
Але після Всесвітнього потопу від них не залишилося і сліду. В Біблії ми також знаходимо некоторые дані, які свідчать в пользу существования таких огромних существ, там вони називаються рафаїмами, по сравнению з которыми люди були як саранча. Пекло глибинне почало рухатися заради тебе, щоб зустріти тебе при вході твоєму. Пробудив для тебе рафаїмів, усіх вождів землі, підняв усіх царів язичницьких із престолів їхніх. Усі вони будуть говорити тобі, і ти зробився безсилим, як ми, і ти став подібним до нас. Про що ж іде мова? Може, про попередні раси великі? Чи про загадкове місце, де гіганти і досі існують? Шамбала – легендарна земля, нібито розташована у підземеллях Тибету. В Індії її називають священним містом богів. За переказами, у стані глибокої медитації там сидять 3- та 6-метрові великані. А один з них, найвищий, з ростом більше 10 метрів, має витягнутий череп та 6 пальців. Міфи кажуть неймовірне. Велетні не тільки врятувалися під час потопу, але й допомогли людській расі вижити. Переконавшись, що люди впораються без них, велетні пішли, аби заснувати загадкову підземну Шамбалу. Чи варто казати, що ці печери вважають священними? Звичайна людина потрапити до Шамбали не може під ризиком клінічної смерті. Настільки потужна захисна енергетика тих печер. Їх обслуговують династії жерців, єдиних, хто бачив велетнів у стані вічного спокою. І, можливо, прийдуть часи, коли ті гіганти прокинуться. Щоб уявити, якими були велетні насправді, не обов'язково ризикувати життям у печерах Шамбали. Достатньо відвідати острів Пасха чи Гватемалу. Образи велетнів чудово зберіглися там у вигляді скульптур. Риси обличчя цих статуй вражають, бо мають ознаки зовсім іншої раси. Якщо такі гіганти прокинуться, але з якого дива? Якщо вірити тібетцям, вони повернуться, коли людству знову буде потрібна їхня допомога. Не хотілося б переживати новий апокаліпсис заради цієї зустрічі, адже, як доводить історія, після глобального катаклізму на планеті виникає зовсім інша форма життя. І найяскравіший доказ цьому – столові гори. Гори з усіченою верхівкою нагадують стіл, тому і отримали таку назву. Саме їх існування – привід для шалених наукових дискусій. Одна з найпоширеніших гіпотез свідчить, що Столові гори – це скам'янілі пні колишніх величезних дерев. Подібність їх структур просто вражає. В американському штаті Вайомінг розташована відома природна пам'ятка – моноліт «Пашта диявола». Більшість науковців впевнена у його вулканічному походженні. Але структура башти складається з волокон, як у дерева. Якщо столові гори насправді колись були стовбурами, то самі дерева мали бути сотню метрів заввишки. В ті времена далекі плотність атмосфери була порядка 8 атмосфер. Плотність, яка дозволяла, наприклад, куриці літати, всі, хто мав хоч подобие крилів, літали. Дерев'я були, наприклад, 100-150 метрів. Тобто, по-видимому, це було якесь райське состояние, которое было уничтожено одним из крупных метеоритов, по-видимому, снесло всю атмосферу, и мы вот живем, и после периода там туман был несколько, много лет над землей и так далее, но вот сейчас мы живем при одной атмосфере. Так чи інакше, беззаперечні докази існування дерев-гігантів існують. Це фото останніх велетенських секвой, що були варварські винищені у 19 столітті. Сучасні секвої – найменші представники грандіозних лісів минулого. Але чому сучасні дерева не кам'яніють, а гниють? Чому деякі дерева минулого перетворилися на дорогоцінне каміння? Приклади можна побачити в Національному парку скам'янілостей Petrified Forest у штаті Аризона. Складно уявити, але кожне дерево там – дорогоцінність. Лабораторний аналіз показав, скам'янілі структури мають підвищений рівень діоксиду кремнію.
Це прямий доказ існування цивілізації, що відрізнялася від нашої не лише розміром, але й хімічним складом організмів. Її називають кременевою формою життя. Головна притаманна її риса – гігантизм. Клімат на планеті постоянно менялся. И мы сейчас живем не в самый теплый период. Были более теплые периоды. И на планете существовал очень такой мощный парниковый эффект, который и приводил к повышению температуры. И на части материков существовал тропический тип климата. Это довольно-таки жарко и влажно. Этим объясняется и буйная растительность, которая характерна была в те периоды. И процессы тогда проходили, в общем-то, по-другому, чем сейчас мы можем их наблюдать. Ліс епохи велетнів із гігантськими тваринами та рослинами сучасній людині уявити нереально. Але віри додають археологічні знахідки. В Туркменістані знаходиться так зване плато динозаврів, що має периметр 2 кілометри. Стежки, якими прогулювалися прадавні рептилії, добре зберегли понад 3 тисячі їх слідів. Такої кількості відбитків в одному місці немає більше ніде на нашій планеті. І це ще не все. Поряд із слідами динозаврів виявлено відбитки ніг, цілком схожі на людські. Таких слідів 6, а їх вік понад 150 мільйонів років. Невже теорія, що динозаври загинули задовго до появи Homo sapiens, хибна? Цілком припустимо, що люди і рептилії жили піч-обіч мільйони років і разом переживали всі планетарні зміни. Можливо, розкривши таємницю загибелі динозаврів, ми дізнаємось, куди поділися титани. Відомий дослідник Ерік фон Денікен вважає, що велетенські кам'яні споруди – це математичне послання від наших пращурів. Камінь майже неможливо знищити. У цьому надійному матеріалі зашифрована інформація про апокаліпсис, якого ми ще можемо уникнути. Інші дослідники прадавніх цивілізацій цілком підтримують цю версію. Вони впевнені, мегалітичні споруди, піраміди, гігантські статуї, розміщені по всій землі, аж ніяк не хаотичні. Якщо ми розшифруємо математичну закономірність їх розташування, прочитаємо послання з подробицями глобальної катастрофи, яка, вірогідно, сталася у прадавні часи. Тоді вісь планети змістилася на 6666 кілометрів. Тож сліди цивілізації варто шукати, не опираючись на сучасну геодезію. Тибетський монах та дослідник минулого Лобсан Хрампа стверджує, що раніше Земля мала двійника. Коли вони зіштовхнулись, у Землі не тільки змістилася вісь, але й змінилась орбіта. Сучасні дослідження підтверджують, що наша планета поділяла орбіту з іншою. Вчені назвали її Тея. Багато мільярдів років тому Земля і Тея зіткнулися. В результаті найбільшої катастрофи за свою історію Земля придбала додаткову масу і отримала власного супутника – Місяць. Кремнієва форма життя поступилася місцем життю вуглецему. Рік збільшився на 5 днів. Антарктида та Північний полюс вкрилися льодом. А велетні емігрували на інші континенти, де їх і побачили наші пращури. Отже, факти стверджують, що Земля не завжди була такою, як зараз. Вченими вже 100% доведено, що колись в Антарктиді вирувало життя. Дехто вважає, що воно є там і зараз, та поки льодовики надійно приховують свої таємниці. Коли на нашій планеті відбувся глобальний катаклізм, полюси зрушили з місць. Земля вийшла на нову орбіту. Клімат і гравітація змінилися. Суша та море помінялися місцями. Попередні цивілізації поглинув океан. Але якщо велетні знаходилися на високому ступені розвитку, чи не могли вони передбачити цю катастрофу? Беззаперечно, велетні знали про наближення катастрофи. Саме тому розпочали інтенсивний видобуток корисних копалин.
Схоже, що безжальна експлуатація планети вважалася їм необхідною для підкорення інших світів. Так чи інакше, завдяки їм Земля перетворилася на суцільний кар'єр. Прибічники альтернативної теорії походження людства кажуть, що Homo sapiens аж ніяк не могли бути причетними до глобального видобутку копалин, адже вони не мали для цього ані техніки, ані знань. Ландшафт, який ми бачимо на сьогоднішній день на планеті, може говорити про те, що ці кар'єрні машини, які добували, мали гігантські форми. Вот, о чем могут говорить археологические раскопки, вот, подтверждают это. То есть нашли шестеренку, радиус которой около 60 метров. То есть это говорит о том, что если шестеренка была 60 метров, то, соответственно, машина, размер машины, который мы можем себе представить. Але якщо уважно придивитись до рельєфу планети, можна помітити дивні збіги. Сучасні кар'єри подібні до гірських масивів. Це здається неймовірним, але є шанс, що усі каньйони мають штучне походження. Аби в цьому впевнитися, варто відвідати сучасний Кіпр. Тут після видобутку породи кар'єри засаджують деревами. Так відновлюється природний рельєф. Якщо порівняти наслідки роботи роторного механізму на такому кар'єрі з рельєфом американських каньйонів, сумніви тануть. Планетою пройшовся гігантський ротор. Глибокі гігантські каньйони, багато вчені вважають, що це результати роботи ісполінських екскаваторів. Іменно сліди, оставлені, похожі. У цих цивілізацій була така вещь ваджара. Многие показывают, это такая гантелька в руке с заостренными краями, которые позволяли резать горы там и что-то невероятное, как оружие использовать. Якщо порода звідкись вибирається, вона повинна з'явитись в іншому місці, хоча б відпрацьованою. Наша цивілізація залишає по собі терикони. Можливо, гори – це також своєрідні терикони. Результат індустріальної діяльності велетнів. Наслідки такого видобутку вражають. Вся наша планета вкрита кар'єрами. Поверх деяких з них зараз росте ліс, інші – під водою. Одним із таких затоплених кар'єрів вважається Азовське море. Унаслідок нещадної експлуатації земля, де колись буяла рослинність та жили унікальні тварини, вкрилася пустелями. Ресурси вичерпалися. Тоді частина велетнів лишила планету, а інші поступово загинули. Але на планеті лишилися мегалітичні споруди, гігантські саркофаги, колоси та чаші. Чому ж за наявністю беззаперечних матеріальних доказів вчені й досі не оприлюднили інформацію про расу велетнів? Есть информация о том, что в начале этого столетия Смитсоновским университетом была уничтожена коллекция скелетов гигант. И, скорее всего, что эта информация скрывается от обывателей, от человечества. Ерік фон Денікен вважає, що велетні не жили на Землі. Вони прилітали з інших планет. Мегалітичні споруди, побудовані на основі фундаментальних математичних знань та астрономічних розрахунків, які не були відомі прадавнім людям. Інші дослідники йому суперечать. За їх версією, гіганти жили саме на Землі, але їм довелося покинути планету на своїх космічних кораблях, коли з'ясувалося, що загибель неминуча. З огляду на статуї Єгипту, їх прототипами мали бути справжні великі. Адже витягнутий череп і змінені пропорції тіла свідчать, що це не Homo sapiens, а інший гуманоїдний вид. Наші попередники на планеті Земля. Жили вони тут чи звідкись прилетіли, достеменно невідомо. Але те, що вони перебували на Землі деякий час – це факт. Що би то не знищило цивілізацію велетнів, ми можемо тепер лише здогадуватися. Загинули вони чи попрямували у космос? До речі, остання гіпотеза має цікаві докази.
Нещодавно НАСА оприлюднила знімки, на яких уфологи роздивилися велетенський череп, що лежить у марсіанській пустелі. Ретельно вивчивши фото, вони зробили ще більш приголомшливий висновок – черепів насправді декілька. Цілком імовірно, що під марсіанським космічним пилом приховане ціле кладовище гігантів. Але офіційна наука це, звісно, категорично заперечує. Як заперечує те, що велетні можуть виявитися не ким іншим, як нашими родичами. Ви ще не чули про ген гігантизму? Інформація про велетнів записана в нашу генетичну матрицю. Варто лише її розпакувати. Спеціалісти з регресивного гіпнозу розповідають, що їх пацієнти згадували про свої перебування в тілах велетнів. Вони змальовували цей досвід як життя в Едемі, у місці із багатою флорою та фауною, динозаврами та дивними птахами. Деякі розповідали, що велетні були тільки спостерігачами з небес і не втручалися в життя інших істот. Можливо, згадували про різні часи існування велетнів до та після катастрофи. Чоловік ніколи не може придумати і озвучити то, чого нет в його сознанні. Либо це соціум навіяно, либо це прочитано в книгах, либо во снах він це бачив. А, можливо, вот навіть через опит регресії іноді ми попадаємо в такі варіанти событий, які просто в нормальному стані чоловік придумати не може. Ми сталкивались з такими ситуаціями, коли чоловік був гігантом. Археологічні знахідки підтверджують спогади у стані регресивного гіпнозу. І це вражає ще більше. В американських газетах з'явилось повідомлення про унікальну знахідку – 4-метровий скелет, знайдений в Аризоні у 1891 році. Його колишній власник мав 6 пальців і довге волосся, а обличчя приховувала пташина маска. Шумери розповідали, що 12-річну систему числення їм передали представники божественної раси. Отже, ті, хто вчив шумерів математиці, мали 12 пальців на руках, а не 10, як ми. Деякі дослідники вважають, що традиційний жест вітання з'явився за часів контакту людської арійської раси із гігантами. Демонструючи долоню, людина повідомляла, що в неї 5 пальців, і вона не має гену велетня. Багато які з давніх джерел згадують про те, що велетні входили в статевий зв'язок зі звичайними жінками. Після цього народжувались особливі люди, легендарні герої та царі. Саме так ген гігантизму мав потрапити у людський ДНК. Существует такое понимание, что лемурийцы и атланты входили в физический контакт с женщинами. И, конечно же, это невозможно, потому что лемурийцы и атланты были в 3 раза больше по размерам, их тела были больше. И, соответственно, они влияли на энергетическом уровне на земных женщин, таким образом производили свои какие-то манипуляции с ними и внедряли те коды, которые им нужны были для того, чтобы эти люди, простые люди, они исполняли те функции, которые нужны были лемурийцам или атлантам. И именно это доказал Дзян. То, что возможно влиять на материю через энергию и через информацию. То есть, подавая световой код в пространство физическое, это создает волновой эффект, и таким образом физическое пространство, оно начинает меняться в соответствии с тем, какой код был заложен в энергоинформационный поток. Вчений Дзян Каньчжен у 80-ті роки минулого століття проводив вражаючі дослідження в галузі так званої хвильової генетики. Він довів, що ДНК – це лише касета із записом інформації, а її джерелом є біологічні електромагнітні сигнали, що водночас містять інформацію та енергію. Китайський дослідник опромінював кукурудзу енергією пшениці і отримав качан з колосками замість зерен кукурудзи. Його експерименти були фантастичними. Їх наслідки – саблезубі кролики, гібрид курки з качкою, жаби-монстри. Наукові висновки шокують. Аби вплинути на генетику, жіночу та чоловічу клітини достатньо схрестити дистанційно. Незабаром це підтвердили і сучасні квантові фізики.
Доктор Марвел Антельман вважає, що всі ми несемо генетичний матеріал від самої першої людини. І тому немає нічого дивного в тому, що в нас живуть у тому числі і велені. Існування рецесивного гену пояснює періодичні появи таких людей. Наприклад, зріст чоловіків з африканського племені Ватусі досягає 2 метрів 10 сантиметрів. В 5-й книге Моїсеєвої було розповідання о том, що Адами, племя Адамов, да, как бы Адам – это не единственный человек, племя Адамов было тоже огромных размеров. И потомки Адамовы тоже как бы имели очень высокий, большой рост, большие размеры и необыкновенные способности. Найбільш відома і значуща – могила Авеля, сина Адама і Єви. Вона розташована неподалік від Дамаска. Величезна кількість арабських паломників приїжджає сюди на поклоніння. Вже понад 300 років могилу охороняють друзі, представники однієї з течій ісламу, яка визнає Ісуса Христа. Надгробок могили Авеля – це гранітна споруда довжиною 5 метрів 71 сантиметр та завширшки 1 метр 80 сантиметрів. Якого ж розміру тіло того, хто похований у цьому саркофазі? Дослідники припускають, що там поховано одного з давніх велетнів, але дослідити могилу не дозволяють, аби не осквернити святиню двох релігій. Все эти гигантские постройки человечество как бы уже использовало, как бы в свою бытность своего развития, они являлись творцом этих построек. То есть, по сути, человечество – это как бы как огромный потребитель, который использовал знания предыдущих рас и предыдущих живых существ, которые обитали на Земле. Дослідник Карл Бох вважає, що 150 тисяч років тому озоновий шар навколо Землі був набагато товщим. З того часу він зменшився майже в 7 разів, і це вплинуло на тривалість життя всіх біологічних істот. У стародавні часи рослини і тварини мали більші розміри і довший термін життя. Сьогодні зріст слонів рідко перевищує 2,5 метри. А їх прадавні родичі сягали 6-метрової висоти. Розмах крил бабки – 10 сантиметрів, а у її пращура Меганоропсіса – 1,5 метри. Після 35 років досліджень Карл Бох побудував барокамеру з подвоєним атмосферним тиском та збільшеною електромагнітною енергією, що підвищує вміст кисню. За її допомогою вчений відтворив атмосферу, що існувала навколо Землі багато тисяч років тому. Експерименти принесли сенсаційні результати. Дорослі піранії, які в наш час досягають довжини 20-30 сантиметрів, в барокамері зросли до 1,5 метра. На перший погляд, цей експеримент виглядає переконливим, але іншим вченим його відтворити не вдалося. Я так думаю, що генетично в людині передбачено зростання. І не виключено, що це зростання пов'язано з генетикою титанів, які існували ще в доелінський період і боролися з богами-олімпійцями. Тобто, в принципі, у нас є можливості для зростання. За яких умов? Хороша їжа, хороше харчування, значить, здоровий спосіб життя і так далі. І тоді людина, безумовно, стає більш здоровою і кращою. Розумовий та фізичний розвиток сучасної молоді відбувається значно інтенсивніше, ніж у ровесників з попередніх поколінь. Підлітки стали вищими на 10-15 сантиметрів. Це явище називається акселерацією, і розпочалось воно у всьому світі майже століття тому. За даними антропологів, за цей час зріст новонароджених збільшився на 3-4 сантиметри, а вага – на 100-300 грамів. Малюки починають раніше тримати голівку та ходити. Акселерація стала найбільш помітною характеристикою розвитку організму сучасної людини. Невже рецесивні гени велетнів прокидаються? Говорить о том, что есть процесс акселерации, то есть мы можем говорить о том, что это только болезнь какая-то. То есть проблемы с функционированием гипофиза, например, да, который выделяет больше гормонов роста в организм. И все научные сведения говорят о том, что данные, это такие люди, которых мы называем гиганты, это просто болезни. Они болеют,
От, і вижити на даний, в даній ситуації і на цій планеті з такою болезнью как бы, практично невозможно. Нині людей, чий зріст перевищує 2 метри, ми вважаємо велетнями. Але досліди їх життя за останні століття доводять, що їх тіло не витримує впливу гравітації. Сучасні велетні страждають на розлади опорно-рухової системи та імунітету. І помирають вони у багатьох випадках, на жаль, раніше свого терміну. Вікас Апа мав зріст 2 метри 51 сантиметр і був найвищою людиною Індії до своєї смерті у 2007 році. Дон Келлер носив титул найбільшої людини у світі з 1969 по 1981 рік та помер у віці 59 років від гострої серцевої недостатності. Його зріст становив 2 метри 49 сантиметрів. Український велетень Леонід Стадник з Житомирщини, зріст якого сягав 2 метри 57 сантиметрів, прожив усього 44 роки. Турок Султан Кьосен – найвища людина в світі серед тих, хто нині живуть. Його зріст – 2 метри 51 сантиметр. Завдяки вдалому лікуванню гіперактивності гіпофіза, аномальне зростання вдалося зупинити у 2012 році. Є великі шанси, що Султан Кьосен проживе значно довше. Отже, у кожному із нас спить велетень, і прокинутися він може в будь-який час. Сплячий ген, наче гігант загадкових тибетських печер, раптово виявить себе, коли на те буде потреба. Тож пильнуйте себе і свій розум. Реальність неймовірніша, ніж ви уявляєте. Попереду ще багато відкриттів.